Це справжній весняний красень, адже він має не лише яскравий весняний вигляд, але й характерний весняний смак завдяки використанню у кремі румбамбару. Це цікаво, незвично і дуже смачно, тож до роботи. Для макового коржа у чашу для збивання викладіть 6 яєчних білків. І далі нехай трішки попрацює техніка. Збивайте спочатку на нижчих обертах міксера приблизно 1 хвилину до так званої пивної піни, а потім поступово порціями по столовій ложці починайте досипати 180 грамів цукру. Далі підвищіть швидкість міксера і збивайте ще приблизно 5 хвилин до світлої пишної маси. У нас повинні утворитися м'які білкові піки. Ось на цьому етапі білки збиті ще заслабо, а на цьому етапі в самий раз білкові піки м'яко згинаються під своєю вагою, але уже тримають форму. Тут не потрібно збивати білки до жорстких стійких піків. Для сухої маси у миску насипте 80 грамів сухого немеленого маку. Досипте 1/4 частину стандартної пачки розпушувача, розрахованої на 500 грамів борошна, 35 грамів просіяного борошна та 20 грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішайте усе до однорідності. Тут важливо перемішування зробити до всипання в білки, а не всипати усі ці інгредієнти поокремо відразу в білки. Порціями у 3 прийоми докладіть суху масу у білки і після кожної порції лопаткою круговими рухами знизу вверх умішайте її. На цьому етапі, щоб максимально зберегти повітряність маси, усе ніжно вимішуйте лопаткою і ні в якому разі не міксером. Якщо так зробити, то тісто буде пухким. Випікати корж ми будемо у формі розміром 36 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Висота бортиків форми приблизно 4 см. Перекладіть тісто у підготовлену форму. А далі розрівняйте його по усій площі, стараючись, щоб його товщина усюди була більш-менш однаковою. Усе, в духовку його. Випікайте за температури 165 градусів Цельсія приблизно 20 хвилин до готовності. Цей корж виходить м'яким і буде м'яко пружинити під натиском пальця. Дерев'яна шпажка повинна виходити із центру коржа сухою. Друзі, нагадую вам про свої 2 томи з найкращими галицькими пляцками. Ці книги – результат багатьох років роботи на кухні, експериментів та відбору найсмачніших поєднань у пляцках. Кожен рецепт розписаний до найдрібніших деталей. Точно зважені інгредієнти та підказки допоможуть приготувати смачні шедеври навіть молодим господиням. До кожного рецепту є велике фото, щоб було видно, що має вийти. Якісний папір, поліграфія, тверда палітурка книги вас приємно здивують. Для замовлення пишіть мені на Viber. Повністю охолодіть корж, а потім розріжте його на 2 частини, кожна розміром 18 на 28 см. Для жовткового коржа у чашу для збивання викладіть 2 яйця середнього розміру і 5 яєчних жовтків, які у нас залишились. Досипте до них 150 грамів дрібного цукру. І знову нехай трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 5 хвилин. Маса повинна стати світлою і дуже пишною, а увесь цукор розчинитись. Знизьте оберти міксера, влийте 3 столові ложки води, це 45 мл, і перемішуйте ще 1 хвилину. Для сухої суміші у миску просійте 120 грамів борошна. Досипте до нього половину стандартної пачки розпушувача та 25 грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішайте усе до однорідності. А далі пересипте суху суміш до яєчної і на найнижчих обертах міксера перемішайте усе лише до однорідності. На цьому етапі нічого не потрібно інтенсивно збивати чи довго перемішувати. Розтопіть 50 грамів вершкового масла і охолодіть до кімнатної температури. У мене масло жирністю 82%. Викладіть у охолоджене масло 2 столові ложки тіста і перемішайте до однорідності для того, щоб масло потім добре вмішалося у основне тісто. Таке попереднє вмішування потрібно робити при додаванні у тісто вершкового масла, але не потрібно було б робити, якби ми замість масла вмішували олію.
Влийте масляну суміш до основного тіста і перемішуйте ще приблизно 1 хвилину на найнижчих обертах. За бажанням, щоб надати тісто більш яскраво-жовтого кольору, вмішайте 1/3 чайної ложки куркуми чи інший харчовий барвник. Тісто виходить ніжним і буде широкою стрічкою литися із вінчиків. Цей корж ми будемо випікати у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Висота бортиків форми повинна бути не нижче 5 см. Перелийте тісто у підготовлену форму, а потім гарненько розрівняйте його по усій площі, стараючись зробити товщину тіста усюди більш-менш однаковою. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 170 градусів Цельсія приблизно 25 хвилин до готовності. Готовий корж під натиском пальця буде активно пружинити. А дерев'яна шпажка повинна виходити із центра коржа сухою. Повністю охолодіть корж, а потім зніміть з нього верхню кірочку, яка легко відділиться. Завдяки цьому кремовий прошарок гарно поєднається з коржем і не буде відділятись при нарізанні. А саму шкірочку збережіть, вона нам ще згодиться. Для цікавого весняного крему у каструльку викладіть 300 грамів нарізаного румбамбару. Досипте 150 грамів цукру і далі на плиту його. Постійно помішуючи, доведіть суміш до кипіння і проваріть 2 хвилини. Замість румбамбару ви можете взяти 300 грамів іншого пюре – вишневого, малинового, абрикосового чи сливового. Занурювальним блендером подрібніть румбамбар до однорідної пюреподібної маси. У мисочку викладіть 1 пачку вагою 40 грамів яблучного киселю. Я обрала саме його, бо він має зелений відтінок. Замість нього можна взяти 40 грамів кукурудзяного крохмалю. Додайте 50 мл води і перемішайте усе до однорідності. Влийте підготовлену суміш до пюре і перемішуйте до однорідності. А далі поверніть на плиту і постійно та інтенсивно помішуючи, бо маса може пригоріти, доведіть до закипання. Після першого бульк зніміть масу з вогню, відразу всипте 1 пачку желе зеленого кольору, я обрала желе зі смаком агрусу, та перемішайте його до повного розчинення. Мішати потрібно інтенсивно і не менше 3 хвилин, щоб желе справді розчинилося у масі. Пачка желе повинна бути розрахована на 500 мл рідини, незалежно від ваги пачки. Якщо ви будете використовувати якесь інакше пюре, то кисіль та желе підбирайте відповідно до смаку та кольору використаного пюре. Обов'язково охолодіть масу до кімнатної температури. І тільки після того у чашу налийте 200 мл холодних вершків для збивання. У мене вершки жирністю 36%. І нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера кілька хвилин, лише до моменту утворення на поверхні вершків видимого рельєфу. Не потрібно збивати їх до дуже стійкої маси, бо тоді вони будуть важко вмішуватися у крем. Порціями у 3-4 прийоми додавайте вершки у масу, кожен раз ретельно перемішуючи. В результаті у нас вийде цікавий та смачний крем, з яким потрібно буде працювати швидко, бо він буде досить швидко гуснути. На підложку викладіть 1 маковий корж нижньою частиною вверх, бо ця частина буде краще поєднуватись з кремом. На корж викладіть 300 грамів кремової маси і рівномірно розподіліть її по усій площі. На крем викладіть жовтковий корж і злегка притисніть його долонею до крему. На корж знову викладіть 300 грамів крему і теж гарненько розрівняйте. На крем другий маковий корж нижньою стороною до крему. Верх та боки пляцка змастіть рештою крему. А також посипте крихтами із шкірочки, яку ми відділили від жовткового коржа. Усе. Не забудьте помістити пляцок у холодильник на 8-10 годин для стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага нашого красеня – 1 кілограм і майже 700 грамів. Висота – 5 сантиметрів. Ну що, глянемо, чи добре наш легінь нарізається і чи красивий на зрізі? Що тут сказати? Це справжнісінька краса і смакота.
Пляцок виходить дуже ніжним, соковитим, неприторним і нежирним. Його можна нарізати на величезну кількість красивих, ефектних на розрізі шматочків для подачі. Шматочки чудово тримають форму, не кришаться при нарізанні, а крем не відшаровується від коржів. Такий пляцок стане справжньою окрасою вашого святкового столу і родзинкою на кльоші з нарізками різних пляцків. Він цікавий і на вигляд, і на смак. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.